так не бачиш, так автомат носили. Що там за бужа? Ну, ну що вони мені його дали? Я і так можу гроші заробити. Це ж такі сьома це. Да-да, здрасте. Пошли познакомимося з ним. Ідемо з цим автоматчиком. Шеф, кукуху не продаєш? А? Кукуху не продаєш? Де брав? Мама купила, да? Мама? Тато? Тато? Щось якесь змінення в соціальній політиці. Що там з тебе з кепкою случилось? Мама постирала? Думаю, що це таке відбувається тут? Кажу, кепка де? Кепка є, все є. А що ж не носиш? Як не носиш? Воно, розумієш, з поганою головою і яєчком погано може бути. Промерзають, потім можуть це саме, вкруту будь. Так тільки що прийшов до... Ми за тобою півчаса наблюдаємо. Тільки що. Посвідчення можна подивитися? Вон твій напарник утік, думаю, ну його в баню. Як настроєння? Це ти заступаєш тільки? Так. Іліччук Андрюха Васильович. До якого там? 27-го року. Це вони поторопили щось так надовго тобі дали. Пора, наверное, його забирати. Чому? Ну, ти порушиш однострій, носиш автомат, як непотріб якийсь. Давай, давай. Дай ще їй, далі, погано видно. Давай. Не приближайся до нього, бо зараз стріже мене. Все, хорош. Так буде зараз видно, як цей кюсемий. Не виходить без шапки. Видно зразу, що козаки на людину людину. Ого. Так. Я на цю дріща. Молодіжна середа. Отак, Q7. Це сміни. Все. Оце живуть тут люди. А ну підіть, я поснімаю нумерацію кишки. Кип'ятий, чи кисьома, що воно там таке. Ми тут і встать далі, потрапувати далі. Щоб підійшли, так? Да? Спитали. Нормально так. Людина собі служить. А зачем тут паркуватися? Отак стій собі. Вони зараз підійдуть. Зараз підійдуть, спитають, що ви тут стоїте. Знаєш, ти відкриті двері. Ти теж. Тебе хтось так. Хто тебе так учив носити зброю, як ти тільки що її ніс? Чому як не патрі? Оце правильно, бачиш? А коли ти вийшов з райвідділу, то ти ніс його, наче бутилку пива. Та не ніс. Не ніс, він сам за тобою біг, так? Та ні. Та чи ні? Це ти заступаєш сьогодні? Так, можна я. Коли змінюєшся? Ранком 8 годин. Пів 9. На якій машині ви їздите? Outlander. О, це 0772? Так. Так. Класика. Класика. А який маршрут патрулювання? 15-й наряд. ЯРМ чи Миколич. Все, а може тут таке і нельзя розказувати? Ти б спитав би. 15-й який маршрут? Миколич, ЯРМ чи? Так. Ясно. То це у вас зміна в 8:30 до скільки? До 11? Як зміна? Перезмінка? Ну, перезмінка. Ну, коли як вийде, та я поняв. Так. Ну. Можна ваші документи? Можна. Наші документи? Для чого? Подивись, можна. А на що вони вам? Ви ж не заступили ще на службу. Так же? Майже. Ну, то як вже повністю заступити, то і з документами розберемося, окей? Так. Все, подякував.